Як боротись із поганим настроєм та зробити зимові холодні дні більш веселими? Відповідь на це запитання знайшли у Бердянську. Все дуже просто. Аби позбавитись негативу, треба відлупцювати свого ближнього подушкою. На Приморській площі курортного міста кілька десятків дорослих та дітей, прихопивши з дому подушки, дуже емоційно та енергійно позбавили один одного зимової туги. Ніхто після таких розваг не постраждав, а навпаки, після бою з'явився чудовий та майже весняний настрій. Мероприятие называется «Бой подушками на Приморке». Мы его придумали неожиданно для себя. Захотелось чем-то разукрасить февраль. На наш взгляд, 14 февраля – это очень личный праздник, все-таки День влюбленных. А бой подушками, он для всех, независимо от возраста, от статуса человека. Это способ сбросить зимний негатив и испытать позитивные, положительные эмоции. Участников было, наверное, около 100 человек. Большая часть была дети. Мы провели с ними зарядку. Дети с розовым бегемотом сделали зарядку, забег по Приморке. Морской площади. Ну и потом, разделившись на возрастные группы, мы устроили бой подушками.